12 березня на Харківщині 19 пацієнтів померли від наслідків коронавірусу. Це антирекорд від початку пандемії. За добу виявили 688 нових випадків. Як констатують в облдержадміністрації, за останній тиждень в регіоні кількість захворілих зросла майже на 20%. Є мутації, да, відповідні, є нові штами, які вже сьогодні є, там поодинокі випадки. Але, як на мене, дуже основна причина, що ми всі розслабляємось, до речі, да, багато людей нехтують засобами захисту, не дотримуються карантину. Проте масові гуляння на Масляну скасовувати не планують, додає Черняк. У той же час у Національній академії наук попереджають, весняна хвиля ковід в Україні буде значно вища і стрімкіша, ніж осіння, та може стати національною катастрофою. Як прогнозують у Харківському лабцентрі, кількість хворих в регіоні значно зросте у квітні. Ми разом з науковцями, є математична програма моделювання. От відповідно до цих прогнозів, до 19 квітня ми будемо мати 91 тисячу випадків. Наразі в нас 87. І з вечора 12 березня в області почнуть вакцинувати не тільки лікарів, а й інших добровольців. Бажання зробити щеплення поки що висловили 20 людей, кажуть в ХОДА. Вакцина, якщо відкривається флакон, її можна використовувати протягом 6 годин. Тому якщо хтось запізнюється з плану або по якимсь причинам не вистачає людей, запрошуються люди зі списку. Це категорії активні громадські діячі, публічні особи, актори, журналісти. Як додає Волченко, на базі міських лікарень Харкова поки що жодну людину не вакцинували. Адже мобільні бригади проходили навчання та вже з 13 березня приступлять до роботи. Сьогодні бригади, які вже пройшли навчання, працюють в районах області 7 і 2 на базі наших обласних закладів, розташованих в місті Харкові. Сьогодні 5 бригад проходять навчання міста Харкова, які запрацюють по місту Харкова відповідно. Тобто і ми зараз вирішуємо питання, щоб на вихідні дні додаткові бригади ще залучити на навчання, для того, щоб вийти на планову кількість бригад. Таких бригад має бути 25, додає Черняк. Станом на 11 березня на Харківщині вакцинували 1050 людей. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».